і мертвим, і живим, і ненародженим. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу, на розпуття хвили людних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухо не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають. Людей запрягають, в тяжкі яма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить, побачити. Які будуть жнива? Схаменіться, недолюди, діти юродивії, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіться щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину, шукати доброго добра, добра святого, волі, братерства братнього найшли? Несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого, кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих, гречкосіїв і сонця правди дозрівать. В німецькі землі, не чужії, претеся знову, як би взять, і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді оставсь без сиротою, святими горами Дніпро. Ох, як би те сталося, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридали, не чули б у Бога вашої хули, і сонце не гріло б смердячого гною на чистій, широкій, на вільній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуйтеся незабаром, заковані люди, настане суд, заговорять. І Дніпро, і гори, і потече ріками кров у синє море. Дітей ваших і не буде, кому помагати, отцурається брат брата, і дитини мати. І дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки прокинетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий, багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі, на те тільки, щоб панувати. Бо невчинне око загряне їм в саму душу глибоко-глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю, нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я, таку цей німець, узурватий, а більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке є? Нехай скаже німець, ми не знаєм. От так то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець скаже, ви моголи, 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 золотого Тамерлана. Онучата голі, німець скаже, ви славяни, славяни, славяни. Славних прадідів великих, правнуки погані. І Карара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і в славянофіле, так і претесь, і всі мови славянського люду всі знаєте, а своєї дасьбі колись будем. І по-своєму глаголять, як німець покаже,
та до того й історію нашу нам розкаже. От тоді ми заходимось, добре заходились, по німецькому показу і заговорили. Так що німець не второпа, учитель великий, а не те, що прості люди, а гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика та й годі, а історія, поема вольного народа. Що ті рим'яни убогі, чо зна що, не брути, у нас брути і кокреси, правні незабуті, у нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась, кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре, почитайте знову тую славу, та читайте от слова до слова, не минайте ані титули, ні житієї коми, все розберіть та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті, то й побачите, що ось що ваші славні бруте. Раби, підніжки, грязь Москви, варшавське сміття, ваші пани, ясновельможні гетьмани, що ж ви, чванитесь ви, сини сердечної України, що добре ходити в ярмі, ще лучше, як батьки ходили, не чваньтесь, з вас деруть ремінь. А з їх бувало, дій топили, може чванитесь, що братство віру заступило. Що синопом та пезонтом галушки валило, правда, правда, наїдались, а вам тепер вадить, і на січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запоріжжя, а чиєю кров'ю ота земля напоєна, що картопля родить, вам байдуже, аби доба була для городу. А чванитесь, що ми Польщу колись завалили, правда ваша, Польща впала, та й вас роздавила. Так от, як кров свою лили, батьки, за Москву і Варшаву, і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведную кров із ребер точать, просвітити, кажуть, хочуть материні очі. Современними огнями повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку, добре. Ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте. За науку не турбуйтесь, буде материна добра прата, розпадеться руда, на очах ваших неситих, побачите славу, живу славу, дідів своїх і батьків рукавих, не дуріть самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь. І свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому. На всій землі безконечній, веселого дому. Я ридаю, як згадаю, діла незабуті, дідів наших, тяжкі діла, якби їх забути. Я віддав би веселого віку половину. Отака-то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снилось. Всі неправди, щоб розкрилось високі могили перед вашими очима. Щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками
і діточок поцілує вольними устами, і забудеться самотна давняя година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, навечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.